Посмішки і сльози від цибулі. Так юні ліцеїсти готують овочеві консерви для товтів. Готуємо квасоляний салат. Нарізаємо цибулю і будемо готувати. Буде відварена фасоля, буде перець, буде буряк, цибуля і помідори. І це все буде тушкуватись, а потім будемо стерилізувати в банку. Наші хлопці будуть цим харчуватись. Продуктами для консервів підсобили небайдужі краяни та волонтерські організації «Тепло рідних сердець», «Армія СОС» та «Національний рух Дія». Овочеві смаколики відправлять у Широкіно, де наразі базуються кілька військових формувань. Там і стоять і морпехи, і 79-та бригада, і 93-та бригада, і 8-й батальйон добровольчої української армії «Арата». Вони, ці хлопці, не самі їдять, звичайно, вони діляться як брати між собою. У Хмельницькому професійному ліцеї номер 8 над створенням надійного тилу працюють від весни 2014-го. У процесі беруть участь учні всіх спеціальностей – від зварювальників до кулінарів. Зварювальники в минулому році підготували і зробили 7 пічок-буржуйок з використаних газових балонів і відправили в холодний час на передову. Жвачки шили білі маскувальні штани і костюми, шили камуфляжні костюми, робили сітки захисні, виготовляли кікімори. Цього разу приготувати обіцяють майже 200 банок з консервами. Кажуть, цього вистачить надовго, адже квасоля не лише смачна, а й дуже калорійна. Світлана Русіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску.